Це було у прекрасну ту пору срібних грайливих річок, коли крона каштанова вгору підіймає суцвіття свічок. Я йшла в тихий ранок чарівний, коли перлами грає роса, коли в радіснім голосінні розквітає розкішна весна. Я спинилась. Лежав серед саду кимось зрубаний кущик буску. Вже не сяяли ясні смарагди у зеленім густому вінку. І мій погляд майнув співчутливо по тонкому сухому стеблі і спинився. Серед гілок, о диво, розпускалися квіти нові. З однієї лиш гілки цнотливо виглядали весни дітлахи, вдивляючись в сонце мрійливо, чули землю, що будять птахи. Не буяли вони пишнотою і не вабили фарбами бджіл. Запах їх не п'янив модовою, квітесенцією все навкіл. Та невже через це і для світу менш привабливим став цей букет? І та ніжність тендітних суцвітів не прикрасить весняний портрет? Бо у ньому, як хочете знати, сили більше, ніж в цілім саду. Буде жити й пелюстками грати, він минаючи страх та біду. Не засохло тоненьке стебельце від страждання й тяжкої біди, не зламалось квітуче серце, хоч без їжі було й без води. Не поживиться гілка радіє, хоч не живить її живота. Душі квітів плекають надію, в цьому їхня щаслива пора. І на всохлій стеблині, як й квіти, кожен зможе надію знайти. Кожен знайде те сонце, щоб жити. Кожен віру знайде, щоб цвісти.